Глава Луганской обладминистрации Виталий Комарницкий 5 сентября принял участие в Донбасс Медиафорум 2019 в городе Харькове. Форуму Донбасс, добрый день, организаторы, и вам великая щира вдячність за те, что запросили и пам'ятаєте, що є Луганщина. Ви знаєте, мені дуже приємно знаходитись тут. І навіть сьогодні та поїздка, яка була запланована на станицю Луганську, а ви знаєте, що там є проблеми і великі проблеми, нас третій день не пускають в провілля, щоб розпочати роботи по мосту. Але я вважаю, що ця зустріч навіть важливіша. Я ще 2 роки тому і в залі Комітету Верховної Ради казав, що ми, ну, принаймні не проіграли, але дуже не допрацювали в інформаційному просторі. Уже пройшло 5 років, на превеликий жаль. І за ці 5 років, особливо та молодь, ті школьники, які пішли в перші класи, все це ж їм же ж уже вложили в голови те, що дитина ж як губка, впитує свято віри, вона ж не може читати ще між рядками. А тому такі зустрічі, вони дуже важливі. Відкриті, чесні, правдиві, що особливо важливо. Тому що, на мій погляд, ми більше, мабуть, 5 років декларували, чим робили. Але я щиро-щиро вас вітаю з такою зустрічю. Я розумію, що тут зустрічаються однодумці, що тут будуть дискусії, і цього вам бажаю. Я свято вірю, що мир найближчим часом настане, і наш Донбас буде єдиний, наша Україна буде єдиною. І той міст, про який я як кажу, якраз це крайня східна точка України, це якраз і буде форпостом початку відновлення нашої цілісності. Всім велика вдячність, і маю надію, що наступний форум ми проведемо в мирному, краще Луганську, чим Донецьку. Найкращі побажання творчої настаги і конструктивізму. Дякуємо.